пані Марини нещодавно розлучилися з чоловіком. У них залишилася спільна дитина – 12-річний син Тимур. Хлопчик захотів жити із татом, тому жінка не перешкоджала. На початку ми бачилися з ним, я приходила в гості до Тимура, ми гуляли з ним, але батько категорично не дозволяв Тимуру йти до мене додому, там, де я живу. Потім стосунки погіршувалися. Згодом колишній чоловік пані Марини подав до суду, аби перешкодити матері спілкуватися із сином. Але натомість служителі Феміди встановили їй графік побачень з хлопчиком. А служба у справах дітей порадила батькам звернутися до психолога. Було у нас декілька відвідувань у трьох батьком. Я і син, і Олег Валентинович. Спочатку все це позитивно впливало на відвідування, позитивно впливали на наші відносини з сином. Ми почали спілкуватися. Психолог порадив пані Марині і Тимуру приходити на сеанс удвох, але тато був категорично проти. Фахівці кажуть, погані відносини між колишнім подружжям травмують дитину. Інколи буває важко через те, що люди настільки мають, так би мовити, конфліктні стосунки між собою, ці батьки, що потрібно долати їхнє таке негативне ставлення один до одного. І ми пробуємо ще налагоджувати стосунки між самими батьками, хоча б у питаннях виховання цієї дитини. Аби допомагати розлученому подружжю, яке виховує спільну дитину, у Дніпрі працює служба підтримки сім'ї. Початку цього року послуги центру отримали 46 родин, в яких зростає 71 дитина. Такі сім'ї звертаються до нашого відділення за психологічним висновком про батьківський потенціал та прихильність дитини до батьків. Термін такого психологічного випробування складає не менше, ніж один місяць, і висновок нашого відділення може бути використаний у суді. Аби отримати безкоштовну консультацію або психологічну допомогу для дитини та батьків, можна звернутися за адресою вулиця Яскрава, 41. Прийти з такими документами – це паспорт, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код. Тут ми заповнюємо заяви, відповідні документи. Тим часом психологи кажуть, найголовніше при розлученні батьків – обом сторонам зберегти гарні та повноцінні стосунки з дитиною. З ким би дитина не проживала, як би не складалися стосунки між цими дорослими людьми, вони мають брати на себе відповідальність за те, що дитина не має бути травмована психологічно, і дитина має мати можливість спілкуватися рівноцінно з обома батьками. Данило Ніколаєнко, Каріна Зайналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».